Я вчора був в Чернігові, мені розповіли, яким чином з офісу одного з народних депутатів прям вивозять гроші, розвозять по квартирах, розвозять по домах, дають грошей. Але що придумав народ? І вимагають від них, щоб вони потім сфотографували на виборчому окрузі, коли будуть голосувати, сфотографували на мобільний телефон те, що вони поставили галочку. Так що придумали люди? Народ до нас взагалі мудрий. Вони придумали, що вони будуть ставити нітку чорну на цю прізвище, за якого натримали гроші. А потім прибирати і голосувати за того, за кого ще вважають потрібно. Тобто народ мудрий, він вже вийшов з цієї ситуації, і він розуміє, гроші беруть, а будуть голосувати за того, за кого вважають потрібним, за кого їм здається потрібним проголосувати. А індексація пенсії – це офіційний поступ, тому що 5 років діючий президент, уряд грабували пенсіонерів, недоотримували згідно Конституції те, що вони потрібно отримувати для того, щоб в них індексація була згідно Конституції на розмір інфляції. І потім сьогодні прозріли за місяць до виборів, вирішили надати їм, там він декларує 2400 гривень, там різні цифри називають, але це прямий подкуп виборців. 5 років ви грабували, сьогодні за місяць до виборів вирішили, що треба надати матеріальну допомогу. Це подкуп, офіційний подкуп, це злочин, і ми будемо про цього боротись. Я вважаю, що все суспільство повинно боротись проти фальсифікації виборів, яка сьогодні вже бачить ця країна. Опублікував журналіст розслідувач розслідування по нібито розкраданню в армії величезних сум. Чи бачили ви це розслідування? Як взагалі можете це прокоментувати? Як далі повинні діяти правоохоронні органи? Адже за їх словами, з їх доказами, переписками і документами там змішаний сам президент Петро Порошенко і його друзі. Дивіться, я цього інформації ще не маю, але дуже багато інформації в мене від «Укроборонпрома» про те, які зловживання є в цій організації, яким чином ставляться там стара техніка, просто поганяється по документам, що вона ремонтується, і таким же чином стара повертається у війська. Такої інформації зміст дуже багато. І те, що це діється під керівництвом вищого керівництва, то це 100%, тому що такі речі без керівництва робити просто неможливо. Дуже багато йде інформації з сигналом тим, що є зловживання в «Укроборонпромі». Пане Юрію, щодо мовного законопроекту, який запланований на четвер, чи будете підтримувати і які вбачаєте спільні питання? Звісно, ми це підтримувати не будемо, тому що ми вважаємо, що такий законопроект суто каральний, суто корупційний, суто передвиборчий, тому що він з'явився сьогодні за місяць до виборів. І це намагання таким чином якось пропіарити себе з боку президента Порошенка. Я вважаю, що це законопроект, який подалі розколює суспільство, подалі погіршує відносини з сусідами. Ми пам'ятаємо, як закон про освіту пересварив нас з усіма сусідами. І таким же чином створюється корупційна кормушка у вигляді цих мовних інспекторів, які будуть потім збирати взятки по країні за те, щоб надати відповідний сертифікат про знання державної мови. Ніхто державну мову не принижує. Вона повинна розвиватись добровільно через розклади серед населення, серед пропаганду в доброму смислі, а не таким чином через коліна, карально, як планується в цьому законі. Це суто каральний закон. Ми, звісно, за цього не будемо голосувати, проголосуємо проти. Річниця анексії Криму. Чи стали ми за ці роки ближчими і які шляхи повернення ви бачите? Стали тільки дальшими, тому що з першого початку відокремлення Криму діючий режим почав його дійсно реально відокремлювати. Спочатку перекрили електроенергію, потім воду, потім є багато бюрократичних перепон, щоб люди їздили туди, а з Крима сюди, в Україну. І тому це політика, яка не на приближення Криму, а на відокремлення. Ми бачимо сьогодні, що уряд і діючий президент намагаються відокремлити Крим, а не наблизити його. Щодо Євробачення, яка ваша позиція по цьому питанню, як взагалі повинні далі
подумати, українці, як реагувати на це. Там вже знайшли нібито російський слід, заявляли, що Росія вплинула на голосування, Марух перемогла за рахунок Росії. Взагалі, чи стежили ви за тим, що відбувалося? Ну, звісно, ми стежили, але те, що у нас російський слід і шукають всюди, це вже зрозуміло. Навіть зниження народжуваності телят Миколаївської або Херсонської області скоро будуть вважати російський слід. Це ганьба для країни, коли політичне руководство, в особі цього віце-прем'єра, якого ми виженемо з роботи на наступний день, як міниться влада, намагається змінити думку народу. Як це можливо? Коли політизуються такі речі, які неможливо політизувати, неможливо їх йти наперекор думці народу, а сьогодні намагаються за рахунок антиросійської істерії втрутитись в культурну сферу і зменшити шанси на перемогу нашої країни на Євробаченні. Я це бачу тільки так. Пане Юрію, є 4 законопроекти щодо порушення виборчого законодавства сьогодні на порядку денному. Чи ви вже з ними ознайомилися, чи будете голосувати хоча б за якісь? Ми будемо підтримувати покарання за фальсифікацію, тому що ми бачимо, що йде масштабна фальсифікація по всіх напрямках, по всіх регіонах, дуже багато сигналів місць, я вже про це казав, і ми будемо підтримувати покарання за ці речі. Тому що сьогодні головне для нашої країни, головне, щоб вибір народу був не фальсифікований, щоб народ сприймав цей вибір і вибори були чесні. Тому що інакше буде черговий Майдан і буде просто некерований сценарій. Тому я вважаю, що це завдання будь-якого політика. Особисто я для себе прийняв рішення, я жодної фальсифікації не допущу, махінації, тому що розумію, що вибір народу повинна поважати. І так же точно закликаю всіх інших політиків. Щодо конфлікту між БПП та Арсеном Аваковим, БПП каже, що не будуть голосувати за законопроекти, окрім тих, які стосуються нацбезпеки, допоки Арсен Аваков не вибачиться. Що ви думаєте стосовно цього? Я думаю, що в цій ситуації я повністю підтримую позицію міністра внутрішніх справ, що вибори повинні бути чесними, і поліція повинна відокремитись від будь-якої політичної сили і слідкувати за тим, щоб не було скупки виборців. Тому що це політична сила діючого президента Порошенка, їх представники скуповують голоси по всій країні, роздають гроші, гроші йдуть з районних штабів, з обласних штабів, ми все знаємо і все знає вся країна. Тому треба це припинити, тому що це ганьба для країни і дуже небезпечний сценарій на виборах.